В «Укрзалізниці» саботаж реформ та мільйонні збитки. Про це сказав голова компанії Войцех Балчун, звітуючи про стан «Укрзалізниці» на засіданні Кабміну. За його словами, з квітня триває технічний дефолт. На ремонт рухомого складу не вистачає грошей. Вагони зношені на 90%. Через їх дефіцит часто не виконують перевезення сільгосппродукції, металургії та вугілля. Балчун розповів, що раніше усі закупівлі виконувалися через посередників, які завищували ціни у сотні разів. Зараз цих посередників виключають, каже голова компанії, але на реформи просить більше часу, адже новації саботують на усіх рівнях «Укрзалізниці». Кредитний портфель компанії становить 43 мільярди гривень. Тривають примусові стягнення у зв'язку з боргами Донецької залізниці, контроль над якою наразі не здійснюється. Так, з рахунку «Укрзалізниці» зняли 780 мільйонів у примусовому порядку. Ми нарахували тисячі договорів з посередниками, непрозорі тендери, де постачальники нараховували собі 1000% націнки. У такому оточенні ми працюємо. Триває компанія з очорнення у ЗМІ та саботаж у залізниці з тим, що польська команда скоро піде і треба просто вичекати. Водночас наглядова рада компанії затягує ухвалення стратегічних рішень. Компанія, яка окутана корупцією, неефективністю і крадіжками, доведена до ручки. І сьогодні виклик перед новим менеджментом стоїть достатньо серйозний. На сьогодні можу подякувати вам за роботу і за те, що ви не зламались у таких викликах. Я думаю, що такі виклики, які ви приймаєте сьогодні, навіть, напевно, і небезпечні для власного здоров'я. Але ви йдете на те, щоб ламати систему. У цьому я буду вас підтримувати. Якщо, не дай Бог, ви зійдете з рієк на якусь іншу сторону, то ваш шлях буде направлений на кінцеву зупинку нашої з вами співпраці.